В умовах загального карантину по Україні, на жаль, кладовища теж закриті для відвідування. Але ОСКП «Ритуальна служба» працівниками постійно проводяться прибирання, благоустрій території, вивіз сміття. Працюємо ми в штатному режимі. Проводяться і роботи на всіх кладовищах, які є в нас на території Тернопільської громади. Це на бригадна 47 ведеться роботи будівельні. Продовжується нарізка секторів нових, мощення бруківкою. Також, так як людей менше, чагарники вирубуються, прибирання сухі трави. Спрацюємо в повному робочому режимі.